З'явилось бажання допомогти так, щоб Україна отримала перемогу. Благодійник з Великої Британії Роджер Бейкер у Сумах вперше. Чоловік розповідає, вирішив відвідати тих, кому допомагає. Коли в Україні почалась повномасштабна війна, не зміг бути осторонь і відтоді допомагає українцям. Допомагав Червоному Хресту, але ніколи не підтримував конкретно якусь країну. Втім, коли побачив, що сталося в Україні, то без вагань вирішив, що треба допомагати. За словами керівниці першого сумського гуманітарного штабу Ксенії Гриник, майже три роки пан Роджер сплачує за оренду приміщення гуманітарного штабу, в якому отримують допомогу тисячі людей. Це допомога регулярна, щомісячна. І ми впевнені в тому, що завтра буде новий день або новий місяць, і нам не треба буде виїжджати звідси, тому що він дає нам таку можливість. Він дуже шанує нашу армію, і більшість його донатів йде саме на армію, на підтримку наших захисників. Але також він поважає, і його серце болить за наших людей, які зараз знаходяться в небезпеці. Тому він погоджується завжди на будь-яку наше рішення, куди ми витратимо кошти. Познайомилися з Роджером через рік після початку повномасштабної війни, розповідає Ксенія. І він пише мені в особисті, не тільки на сторінку штабу, про те, що я Роджер, і я вам допомагаю з першого дня війни, чи бачите ви мої донати. А так як він перераховував кошти з-за кордону, ми не бачили прізвища, хто це допомагає. Так, ми знаємо, що є допомога, а від кого не знаємо. І отак ми з ним познайомилися. Про свою подорож Роджер Бейкер говорить. Чесно кажучи, не страшно. Крім того, приїхавши сюди і побачивши хоробрих людей сам, і так хоробрий, і ще більше стаєш таким. І, власно, це правильно – бачити людей, які перемагають. Перед тим, як приїхати до Сум, розповідає Ксенія Гриник, Роджер поставив такі умови. Він перше, що написав, каже, ні до чого не готуйтеся. Я хочу бачити реалії, я хочу знати, як саме працює ваш штаб, і я хочу долучитися. Якщо треба, я буду носити, якщо треба, я буду вантажити. Я хочу спілкуватися з людьми на тому рівні, як я можу. Враження досить цікаві, вони позитивні і в плані міста, і в плані людей. Хочеться дізнатись більше, тому наступні дні планую провести тут і дізнатись більше. Таке одне з вражень, що машина не любить ваших доріг. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко. Суспільне новини Суми.